переживуть не тільки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять – гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять – що ти залишила? Пам'ятники – як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя ідуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні ми схиляємо голову пам'ять про випускників нашої школи, які загинули при виконанні службового обов'язку, захищаючи Україну. Лінійка, присвячена відкриттю Алеї Слави, оголошується відкритою. Щоб роки не стерли пам'ять майбутніх поколінь про те, яку неповірно високу ціну платимо ми сьогодні за волю, спокій, впевненість у завтрашньому дні, щоб увіковічити пам'ять загиблих, у Волградському ліцеї існуватиме Алея Слави. Ми присвячуємо її самовідданість, сміливість, найкращих синів України, воїнів, які колись навчалися в стінах нашої школи. Сьогодні ми зібралися з приводу дуже сумної і водночас важливої події. Важливої для нашої пам'яті та пам'яті майбутніх поколінь. Сьогодні ми відкриваємо алею слави героїв, випускників Волградського ліцею. Їх імена увічнені на гранітних дошках. Тільки ще одне нагадування про те, якою великою ціною Україна виборює свободу і незалежність. Найважливіше, що ми зможемо зробити для загиблих героїв, це пам'ятати їх. Це алея повинна стати місцем піднесення патріотичного духу, де молодь і громадськість будуть подумками зустрічати із минулими, щоб робити висновки та будувати правильне майбутнє. Вічна пам'ять та шана полегу.